Доброго вечора. Маємо маленьких курчат. Відносно недавно купив. От. Ну і для імунної системи, для того, щоб вони краще росли, не хворіли і тому подібне, нам порадили отакі два препарати від компанії ЗВК. Це і Вітапрайм, і Праймуцит. Тобто, ми їх розводимо в літровій банці. Вітапрайм у нас йде 2 мл. Набираємо в шприц. 2 мл набираємо в шприц. О. Розбавляємо з водичкою. Так само у нас йде 1 мл праймуциду. О. Ці два препарати покращують імунну систему. Покращують імунну систему, відповідно, курчата в нас дуже добре ростуть, не хворіють, ну і в подальшому будуть гарно нестися.